Друзі, вітаю вас на першому міському будівництво у розрізі. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами з першим міським. І Дякую, ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти про будівництво у тому числі. Дякую, що дає нам можливість жити, будувати наше майбутнє, думати про квадратні метри, думати про бізнес, про все думати. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо саме і про квадратні метри, і про майбутнє, і про сьогодення в нашій студії. Сьогодні з нами Світлана Обжилян. Бізнес-тренерка, член Асоціації робітників нерухомості України. Вітаю вас! І сьогодні з нами Роман Семенов, журналіст, ведучий телепроєкту Перший чесний блог. Вітаю. Мої вітання! Дякую, що прийшли до нас. Ви знаєте, дуже хочеться поговорити з вами на декілька тем. Основна тема, ось яка: за останні, мабуть, декілька тижнів в соціальних мережах засобів масової інформації з'явилася величезна кількість. Статтів, журналістських розслідувань інформації про те, що з'явилися повідомлення про, начебто, компанії будівники, які стали, на жаль, такими як банкрути. Ця інформація пройшла по соцмережах. Вона викликала обурення людей, бо люди писали і нам люди писали під цими постами, що, як, де повідомлення при цьому. Є компанії, які спростовували цю інформацію. Є компанії, які до нас зверталися з можливістю прийти до нас розповісти. Сьогодні я хочу поговорити з вами з тобою, як з колегою, з журналістами, який розвинає, знається на цій темі. В тебе у ну, першому чесному блозі була інформація про одні з компаній одеських. Ну і з вами, як з працівницею Ріалті сфери, цього а, ринку. І Спочатку хочеться дізнатися, чи взагалі Ріалті працюється зараз. чи прац... Працюють а, люди, які працювали з вами до початку війни, чи не поїхали вони. Бо серед наших знайомих, чи серед гостей нашої студії, коли вони були тут, зараз вони хтось в волонтерстві, хтось в іншому бізнесі, хтось за кордоном, хтось працює, каже, що все добре. Чи все добре, чи працює зараз рієлті сфера. Ну, во перше спасибі за приглашення. Завжди відкриті. Да, могу сказать, что действительно у нас в бизнес-сфере, в нашей бизнес-сфере недвижимости не так все просто сегодня. Угу. Действительно, наверное, процентов 50 наших сотрудников, которых мы обучали, подготавливали, они сейчас находятся за границей. Угу примерно сократились наши агентства на 40-50% количество офисов, которые работают сегодня на рынке недвижимости. Угу. Но могу вам с уверенностью сказать, что рынок работает, да. он рабочий, он живой. Хотелось бы, конечно, больше, как во всех сферах ну, известно, экономики. Да, да но, но рынок работает, сделки проходят, uh -huh. и мы вносим свой вклад в экономику страны, оплачиваются налоги, и, в общем-то, мы стремимся к тому, чтобы их было больше. Uh -huh. Я как тренер еще могу сказать, что запросы на обучение риэлторов поступают постоянно, uh -huh. и ну, это очень радует. Рынок работает, рынок живой. Гаразд. Хотілося а, би більше. Ну, маємо, що маємо, ми розуміємо, що зараз величезна кількість проблем у будівництві це і відсутність людського фактору у чоловіків всі на фронті, це відсутність постачання тих матеріалів, які вони використовували. Гаразд, та чи змінилася потреба людей? От люди приходять до ріелтора з запросами. Чи змінилися ці запроси? Бо, Раніше ніхто там два роки тому ніхто не згадував про бомбосховища. Ніхто не думав про величезну парковку, до якої там можна спуститися під час тривоги. Ніхто не думав про остекління фасаду, яке зараз може розлітитися, бо там поруч щось там вибухова хвиля. Чи змінилися запроси від людей? Ну, е... Честно говоря, не особо изменились запросы, да. но они добавились угу. к тому, к тому, что люди просили раньше. Да? Так. Добавились вот эти э, вызовы времени, угу. которые сегодня есть. Это и бомбоубежище, это и обязательно есть или нет, подземный паркинг, угу. то есть где можно спрятаться и, в нужное время. Это обязательно место расположения, связанное с не таким близким расположением э, тех, Э, Військових об'єктів. Військов, да, військових, військових об'єктів. об'єктів да, да. да. От, і, недавно здався, ввелся в експлуатацію новий дом, і пространство девелопмент на Приморській. Угу. очень хороший дом, там практично 50% квартир з видом на то, чого є в, то, что есть в Одесі, да, да. з видом на море, то, да. чого просять клієнти. Однак, перше, саме перше возраження – це порт рядом. Да. И, и и, вот это действительно есть. Да, низкие этажи. Угу. В связи с тем, что возможно не будет света, и не будет работать лифт, это э, в связи с тем, что возможно не будет света, и то как мы пережили прошлую зиму, угу. и люди знают, о том, что не было и на чем подготовить, особенно приготовить, да. особенно высокие, высокоэтажные дома, наши, новостроите, которые... Э, Связано с электричеством, да, да газу да, немає електричства, да, да. нет, да. и некоторые сутками могли быть без того, что подготовить. Угу. Это есть, это мы чувствуем, Люди прям вот прям угу. и и просят сегодня, да. Я прекрасно розумію тих людей, які вклалися в квадратний метр ще до війни або на початку війни. І вони зараз чекають, як розрулиться ситуація, чи буде будівництво, чи ні. А ти напевно, мені здається бачив ці всі статті, які були зараз пройшлися по засобах масової інформації про збанкрутілі компанії. Там була п'ятірка збанкрутілих компаній, в яких три були київські, три навіть всі українські, там Львівська була компанія, Київська компанія, і дві були одеські Акварель і Стікон. Так. А, з моєї точки зору, після того як от а, ми побачили цю інформацію, після того як побачив твій, твій перший блог, відразу на економічній правді вийшло інтерв'ю директора компанії Сікон, який каже, що все в нас добре. Ми збираємося здавати нові квадратні метри. Ми будуємо все у нас гаразд. І з моєї точки зору, як і журналісти, як пересічного громадянина, я бачу нібито замовленість. Ми бачили неодноразово ось такі статті, які виникають, все компанія закривається, все пропало, шеф, але бачимо, що все добре. З твоєї точки зору, що відбувається? Чи дійсно компанії банкрутіють потрошки? І а, людям, які вклалися грошима і чекають зараз, от вони проходять, ось там десь моя квартира буде. Чим слід чекати, що не буде, поки цієї квартири? Ну, дивіться, проблема з будівництвом в Україні в Одесі. Взагалі, це така проблема вже давня. Там починаючи з часів оголошення незалежності, в 91-му, у нас особливо в Одесі постійно виникають якісь суперечки, проблеми щодо новобудов, недобудов або <світ> нахаб-будів, які з'являються в Одесі, так да, дійсно, ти правий, що нещодавно в ЗМІ з'явилось такий собі топчик. П'ять збанкрутілих будівних компаній да. і дві в Одесі, але ну я б не сказав, що вони там банкроти. Uh -huh. От хоча до нас надходять дуже багато запитів, були повідомлені. Ось я перший одну з своїх блогів, один з своїх блогів тему робив саме щодо будівництва, конкретно компанія Акварель. Були, надходили повідомлення, що там, то там, і там в багатьох ділянках міста є недобудова. або, наприклад, там забудовники обманюють, обдурюють своїх інвесторів і вони залишаються без а, своїх квартир. Хоча їм обіцяли зовсім інше. Uh -huh. От дуже багато таких є прикладів, дуже багато повідомлень. От хай вже люди на свій розсуд думають, чи це якесь замовлення, чи це дійсно якісь є реальні проблеми. Але ми, наприклад, аналізували і сайти багатьох будівних компаній, і таке враження, от, що деякі з них там живуть свої якісь паралельні реальності, тому що на сайті пишеться одне, а в реальності зовсім інше. Uh -huh. Або вони прогнозують, що, наприклад, там, здадуть там, певну кількість там, квадратних добудованих метрів а, там, в один період. Ми бачимо, його немає і е, е, збудованих тих квадратних метрів. Yeah. І коли воно З'явиться взагалі невідомо. Угу. Тому дійсно так є. ТОП є дві одеські компанії збанкрутілі, але там ще потрібно добре розбиратися. Чи це дійсно збанкрутіла компанія, чи вони так оголосили, але реально там в них є гроші на будівництво. А вони там займаються якимись іншими питаннями. Це вже треба реально досліджувати цю тему. До речі, я хочу звернутися до будівників і до наших будівельників і сказати, що ми завжди відкриті. Наша площадка готова до спілкування з вами, якщо у вас є бажання, і можливість прийти до нас і розказати, що у вас як заспокоїти своїх клієнтів або попередити своїх клієнтів, будь ласка, приходьте. Перший міський завжди для вас відкритий. Пані Світлана, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Чи продовжиться будувати те, що зараз недобудовано? Чи є шанс у тих людей, які вклалися своїми інколи навіть останніми грошима? Інколи грошима, яких в них ніколи не було, вони їх взяли, бо ну нема де жити. Чи є шанс, що ці недобудови, про які ми говоримо, які зараз інколи ми бачимо на місці, що вони все ж таки добудуються колись. І не колись там за 20-30 років, а вже зараз коли треба жити. Ви знаєте, я роботую на ринку років. Так. Понятно, что война это сегодняшнее время, за эти 20 лет такого у нас не было. Да. Но было несколько кризисов, где рынок строительных компаний, где рынок строительных работ останавливался полностью. Угу. И мы потом опять возвращались и, и строили. Скажу вам, на сегодняшний момент на рынке строительных компаний Одессы. Достаточно большое количество строительных компаний, компаній приступили к работе, строят нормально, практически mm -hmm. в срок. Ну то є то, что застройщик протягивает сроки здачі, ну це mm -hmm. нормально. При, да, при... Да. Ми знаємо, яку ситуацію попали застройщики, це і нехватка рабочих робочих сил. Практически нет мужчин, которые могут строить и, и работать, мы это знаем. Потом э, остановка тех средств, которые, э, ну, инвесторских денег, на которые которые как минимум были заложены в э, Наверное в, в просчете строительных компаний, да. да, и мы знаем, что это обусловлено временем, и это люди просто некоторые не могут платить на сегодняшний момент те или вып, выполнить те обязательства, которые взяли на себя по отношению к строительным компаниям, им по факту приходится строить за свой счет, поэтому, конечно, есть со всех сторон есть свои минусы и плюсы, ну, поэтому но... Процентов 70 строительных компаний сегодня на рынке Одессы работают угу. и работают активно. Угу. А я скажу пару слов о, о этих двух компаниях, да, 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 о которых, о, о которых было э, ну, первые первые. Э, кто слышат эти звоночки, которые угу. получают, это риэлторы, конечно, Известно. потому что они продают эти, эти квартиры и моментально клиенты, как только что-то услышат, они нам звонят, угу. нам продали, а что нам делать дальше, а как нам быть, они не, не обращаются в строительную компанию, а да. обращаются к нам, и нам приходится поддерживать их, все-таки вселять надежду в то, что все будет хорошо, так. ну и следить за тем, что происходит в строительных компаниях. Хочу вам сказать, что мы не видим такой вот... Картины о том, что... Що... Как акварель, так и стекон остановились на рынке. Да. Стекон выдает ключи в очередную очередную сдачу да, очередного да. дома на, на Фонтанской дороге. Акварель сдала четвертый дом за время войны четвертую акварель, угу. третью сейчас сдает первую очередь сдачи. Да, не, не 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 те заявленные сроки сдачи, но мы все понимаем, что что сегодня это можно списать вот на это действительно так. И мы это понимаем. По поводу того, что говорить о тех компаниях, которые не возобновили угу. строительство, их, их очень мало. И даже не компаний, а В отдельных строительных компаниях стало, выстроились приоритеты, угу. да, что нужно сдать в первую очередь, что они заморозили. Поэтому вроде как строительная компания работает, но эта, эта стройка, этот, этот объект возводится, этот объект пока заморожен. Да. Ну, я думаю, что это правильно, потому что ну, сегодня Прежде нужно считать, да, надо выставлять приоритеты. Что я могу сказать для клиентов, да. которые и у нас покупали, и и вдруг очутились вот в такой ситуации, когда э, стройка, которая, в которую они вложили деньги, деньги инвестировались, э, Она Сегодня, поки да, еще. Да. да, Я думаю, что прежде всего нужно обратиться в саму строительную компанию, уточнить, попросить ответ на то, почему они остановились и когда планируют возобновить сроки строительства. Мы, конечно, со своей стороны тоже это делаем, угу. но, знаете, иногда инвестор в любом случае проверяет и он хочет официальное подтверждение от строительной компании. Сегодня те, кто просто хочу призвать инвесторов, которые не платят. Угу. Помнить о том, что э, их дом будет дольше строиться, если они не платят сегодня строительным компаниям. Э, даже если у них нет полностью суммы для оплаты тех обязательств, которые они на себя взяли, угу. пусть платится какая-то часть из этих да. обязательств, и э, строительные компании смогут тоже выполнять свои обязательства по отношению к ним. Э, но если вдруг вы заплатили, э, допустим, 100%, И у вас дом совершенно не строится. Ваш дом конкретно. Если у этой строительной компании, например, есть активы в сданных домах. Но еще не проданные строительные компании обратитесь с просьбой перевести ваши деньги, ваши вложения, угу. возможно, в то, что уже сдано, и, и вы будете меньше переживать, и, в принципе, можете использовать уже свою недвижимость, как вы хотели. Или же, возможно, обязательно попросить доп соглашения к договорам основным. Угу. Да? Сейчас, честно говоря, на рынке нет определенных правил, да. что делать сожалению. И юристы, каждый это трактует по-своему, юристы строительных компаний трактуют по-своему. И хочу сказать, что строительные компании так достаточно индивидуально э, относятся к каждому своему инвестору. Это угу. тоже хорошо. Да. Предлагают раз, разные э, виды и акций, и выхода из этой ситуации, которая возникла. Это тоже хорошо. Э, вот. Но э, лучше, если к договору будет дополнительное соглашение о том, что если приостановлено строительство строительной компании, я, возможно, да, да. можно ли приостановить оплаты, да. раз не ведется строительство? Угу. Это нужно грамотно оформить с юридической точки зрения. Лучше на всякий случай иметь дополнительное соглашение к договору. Я не думаю, что строительная компания откажет в этом. Это просьба инвестора. И если Сдан, е, если стопроцентная оплата не нужно платить, но дом не сдан, я уже говорила. Если активы есть, просите перевнести э, ваши деньги в активы да. строительной компании, которые уже сданы. Ну тобто заспокоїли наших е, покупців Одеситів і не тільки Одеситів, бо зараз дуже багато ВПО, які приїжджають до Одеси, так. і вони вирішили, що Одеса для них кліматично, економічно і морально, це сприятливе місто. Ще один момент, те, що пані сказала про запити і про те, що від інвесторів до будівельних компаній. Да. Я як людина яка займається медійною діяльністю, то хочу сказати дуже важлива комунікація між людьми, так. між компанією і інвесторами, тому що буває частенько коли інвестор подає запит або звертається з певним зверненням до будівельної компанії, а вона йому або не відповідає, або відповідає з великим запізненням, або просто бреше, або починається такий пін-понг, так. в який грати і, не хочеться, і, да. Тому у людей виникає така недовіра, особливо да. коли люди в телевізорі бачать в новинах те, що дуже багато інвесторів, які обдурені, вони виходять на мітинги, починають. Ну це ще було до війни. Зараз це вже не так, але тим не менш і з великою перестороми. Люди е, ставляться до, до, до великих будівельних компаній. Навіть інвестори, які вже вклали свої гроші, потім їм важко щось доказати, навіть з хорошим юристом, ну, тому що будівельні компанії наймуть е, в будь-якому випадку в них більше грошей, ніж в інвесторів. Вони наймуть більш фахових юристів mm -hmm. дорогих і ті там будуть перебувати своєю якоюсь темою. Тому е, комунікація дуже важлива, і будівельні компанії повинні розуміти, що зараз під час війни. Інвестори хвилюються і добра, професійна, якісна комунікація з людьми, з тими, хто дає їм гроші на будівництво на свої квартири. Це дуже важливо, навіть якщо якась є проблема, то краще чесно про це сказати інвестору. Mm -hmm. І інвестор може потім почекати. Якщо потрібні якісь додаткові гроші, то потрібно обґрунтовано це пояснити людині, щоб людина психологічно зараз в такий час війни була. Не такою стурбованою, що вона не не виходила там на мітинги, не подавала до суду там і тому подібне. Тобто, нормальна... Не приймала ліки. Так нормальне людське да, спілкування да. воно о, дуже дорого коштує. Взагалі-то будівельники вони зараз спілкуються з і забудовники. Вони спілкуються зараз з людьми. В них є комунікація, бо зараз оце процес цифровізації він дуже сильно розширений. У всіх є смартфони, в яких можна там чати, будь-які і так далі. Але от декількох компаній я зайшов у телеграм-канали напередодні нашої програми. Вчора ввечері подивився. В одній компанії тільки у черні щось писали, в іншій компанії взагалі. Додали купу людей, а ніякого спілкування нема. І люди нічого не пишуть, інвестори, і вони відчувають, що і компанії нічого не пишуть. Тобто, навіщо це зроблено незрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Світлане, вони йдуть на спілкування, забудовники, зараз? Ну так, йдуть на спілкування. Угу. Да, большое спасибо. Дійсно, це дуже важливо, те, що сказав мой. Коллега, да. Сегодня, сегодня, да. да. Угу. А, это очень важно. Но э, хочу сказать, что в телеграм-каналах постоянно обновляется. Я не знаю, какие смотрели вы. Да, да. да. Э, но я э, как ответственный за работу с новостроями, с новоубудовыми, угу. да, я постоянно я и просматриваю эти каналы каждый день, угу. потому что ну, нужно быть э, информационно э, всегда э, в информации сегодня. Поэтому, э, Они постоянно раз в неделю, ну не все строительные компании, да, не Конечно, все, да. согласна, не да, все, да. но максимально те, которые действительно строят, которые не всегда присылают э, звиты, да. э, как как идет строительство, что они сделали за за неделю, угу. за месяц, э, они з, постоянно звитуют, постоянно э, рассказывают о себе. Есть такие, которые раз в месяц чисто формально да. отправили информацию, да, мы мы есть вообще-то на рынке. Uh -huh. Не забывайте, что мы вот такие вот вообще существуем, вроде uh -huh. как строим, да, там 3-4 человека, да, да. человека там uh -huh. ходят и все остальное. Uh -huh. но, но те компании, которые мы, они очень, очень к этому относятся ну, серьезно. Uh -huh. Они нас приглашают постоянно на обучение, uh -huh. они говорят, ну, по крайней мере, если мы звоним от лица наших инвесторов, потому uh -huh. что я говорю первыми, они звонят нам. А потом мы звоним строительной компании. Угу. Вот, хотя у них есть и прямые телефоны строительных компаний, ну, по крайней мере, они отвечают и идут. Как дальше проходит коммуникация, да. насколько сложно? Ну, когда уже конкретно речь заходит, допустим, о каких-то действиях, она, конечно, затягивается не так, чтобы так, так как нам хотелось, но угу. сказать, что совсем нет коммуникации, все, все нормально, все хорошо, все Коммуници... мы коммуницируем с. П'ятіспроцента містроїть. Ну дійсно, якщо бути чесним, а ми чесні телеканали, так. чесна телепрограма. То дійсно я бачив телеграм-канали, в яких а, завжди все є. І вітають зі святами, так. і звіти, і заборгованості. І ми підготовилися. Тут ми купили да, тут те, включі, тут ми зробили тут, да. да на, на. Ось якісь світлини mm. з відкриття. Ось якісь світлини, що ми закупили. Ось наш новий робітник і так далі. Є компанії, на жаль. Які спілкуються не так швидко, я розумію, що зараз є величезна кількість потреб в людському ресурсі семельники раніше це були дівчата, які зараз могли просто поїхати за кордон і звідти вони не можуть працювати нормально. Є будівельні компанії, які дійсно не так бистро і не так швидко працюють, бо чоловіки на фронті, бо нема матеріалів, бо є якісь там економічні проблеми. Але при всьому цьому є сподівання, є дуже величезна надія, що люди, які вклалися грошима, інвестори. Вони вони все ж таки будуть спокійні. Бо зараз переживати. Ось так є ці сирени постійні, ці люди, які зараз на фронті, ми переживаємо за них. Є за що переживати. Не хочеться переживати за таке. А чи є сподівання, що все ж таки ця ситуація якимось чином може вирівнятися? От проблема з тими ж компаніями банкрутами. Чи можна сподіватися, що зараз відкриються двері, зайдуть ці компанії до нас, кажуть, у нас все добре, все нормально. Це все замовленість. Як ти вважаєш? Цим чи може бути така ситуація, що вони скажуть так, або вони скажуть, колись з'явиться компанія, яка скаже: пробачте, ну дійсно не все так добре. Ми дійсно банкрути. Я тут згоден з колегою, яка каже про те, що є компанії, які йдуть на зустріч, комунікують, uh -huh. а є компанії, які не йдуть на зустріч. Конкретно в цьому випадку сказати досить складно, бо тому нам і писали. Люди, що е дуже важко комунікувати. Uh -huh. Дуже важко комунікувати. Часто там не не відповідають там або ще якісь такі е от е запити до нас були. Тому е важко сказати. Е є сподівання, е є надія, що все таки е відгукнуться. Uh -huh. І щось все-таки розкажуть, в чому причина, чому там є там певні недобудови або по термінах там щось. Це ж в принципі, дивіться, медійна сфера, в принципі, насправді все просто. Якщо до тебе звернулася людина, і ти знаєш, в чому проблема, ти ж можеш їй відповісти. Неважливо yeah. там, чи не вистачає людського ресурсу. Насправді людського ресурсу вистачає. Проблема тільки в тому, як його організувати. Uh -huh. Тому, в принципі, якщо комунікація нормальна, в телеграм-каналу. Налі, якщо ти до тебе є якийсь запад, ти можеш це відповісти. Чи зараз же ці всі гаджети, смартфони, і тому подібне, інстаграми, фейсбуки це не проблема. Головне бажання. Якщо бажання немає, то будуть і відмовки і щодо того, що не вистачає там працівників, не вистачає гаджетів, не вистачає телеграм-каналів і тому подібне. Головне спілкування, якісна комунікація з інвесторами, з людьми. Якщо це буде, то окей. Якщо ні, ну то є проблема. Пані Світлане, як ви вважаєте, чого чекати від будівельного ринку, від ріалті ринку? От зараз зі всіх боків, знов-таки, якщо подивитися за в масу інформації, зі всіх боків є російські ПСО, є вкиди, звісно, з тієї сторони вони кажуть, війна зупиняється, зараз якийсь пауза і так далі, тупік якийсь. Ми розуміємо, що дійсно на фронті зараз не найкраща ситуація. Ми розуміємо, що зараз говорити про те, що завтра закінчиться війна, ми не можемо. Вона продовжиться ще якийсь термін. А чи продовжиться ріалті бізнес? Чи зміниться він ріалті бізнес? От зараз новий рік розуміємо, що. Ну, на, на напередодні нового року, мабуть, все зупиняється, а далі весна, далі літо, всі хочуть жити нормально. Чи будуть працювати далі компанії, чи слід чекати тим людям, які зараз а, дивляться на небо там, десь моя квартира, що вона все ж таки з'явиться в них? Ну, Ви правильно сказали, що скоро весна, і життя продовжується, Угу. і. Е... Ну мы, как как представители рынка недвижимости, надеемся, что все будет нормально. Uh -huh. Рынок недвижимости, наверное, как и любой рынок у нас, он всегда был цикличен. Yeah. Были подъемы, были спады. Иногда это зависело и от времени года, либо в одной, где-то покупались квартиры, где-то земельные участки, все это зависело. Uh -huh. Поэтому сейчас такой, он, он практически, он живет. Но он стоит, да, он uh -huh. живет, все нормально, раз, продолжает продаваться. Но Нельзя сказать, что есть всплески, есть. Хотя мы замечаем, например, что сейчас есть всплеск запросов на земельные участки uh -huh. э, в хороших местах, в, рядом с хорошими. Э, Районами как города, так и пригорода. Да. А, Без застройки mm -hmm. люди покупают в надежде на то, что ну, закончится война и можно будет построиться. Сейчас они в хорошей цене. Mm -hmm. И вот земля действительно сегодня в таком приоритете. Остри... приоритете. Да. да. А, я думаю, что я, ну, а, мы надеемся и видим, что все будет. Нормально, и жизнь то, что вы правильно сказали, жизнь продолжается. И у нас нормальные запросы на сегодняшний, на, по социальным. Эм... в социальной сфере, угу. то есть одно двухкомнатные квартиры, люди продолжают рождаться, да. э, семейные вопросы решаются, э, кто-то хочет меньшую площадь, кто-то наоборот э, хочет расширяться, угу. э, поэтому квартиры продаются и покупаются, все все хорошо, люди все равно обращаются к нам и мы надеемся, что так будет и дальше. И те, которые давно уехали, да, ну то угу. есть в начале все-таки скоро два года, да. э, то на чего мы, ну, не думали, да и и мы не знаем, вы правильно сказали, как будет дальше. Но те, которые уже хотели уехать, ну, мы чувствуем, они уехали. Те, да. которые изначально испугались и обратились к нам с продажей недвижимости, они уже продали. Сегодня люди взвешивают свои решения. Угу. Они для некоторых недвижимость за границей тоже стала дорогой, там тоже поднялся спрос и, и цены на недвижимость. Да. И они, изучив зарубежную недвижимость, возвращаются в Одессу, покупают у нас, если есть какие-то деньги. Ну, инвесторы стали более, ну, сказать... думаючі, вони завжди були думаючи і читаючі натомі інвестори, угу. да, но сьогодні більш гнучкі вони стали. Да, да, вони да. зараз шукають. Так, так. Я їх все равно есть інвестори да. на нашому угу. ринку. І сьогодні дуже багато будівельних компаній, ну Очень много действительно строительных компаний, которые настолько много акционных предложений mm -hmm. выходят на рынок, yeah. да. что те, кто постоянно умеет считать, либо знают рынок Одессы, они могут воспользоваться и в принципе хорошо приобрести недвижимость. А потом Что я могу сказать, есть преимущество сегодня в строительной компании, раз мы говорим сегодня и о галузе новобудов да, да, да. большое преимущество то чего, нет, то, чего мы не можем дать во вторичном рынке это рассрочка платежа в сданных домах. Угу. У нас очень много предложений от строительных компаний, могу вам сказать. Ну, до 50 квартир, а то и более, если прям считать каждую квартиру угу, отдельно, да. где э, дом уже сдался, он стоит, он работает, и э, можно взять его в рассрочку на 3 года. Например, во вторичном рынке какой хозяин, э, ну, любой хозяин продает э, для, того, сумма, да. для того, чтобы что-то купить. Да. Либо, либо увезти деньги за границу, либо что-то купить, э, поэтому вряд ли кто-то идет на рассрочку сегодня. А взять сегодня кредит под... Э, Не, не входя в, в 3-7%, то есть это тоже достаточно тяжко, да. тяжко это большие проценты, да. и поэтому то, что предлагают сегодня строительные компании, в сданных домах рассрочка на 2-3 год, плюс практически. Процентов 80 строительных компаний сегодня предлагают как продажу от, в состоянии от строителей, как продажу с, с ремонтом, что очень тоже то очень хорошо да, для клиентов. Да. Клиенты часто выбирают вот эту часть сегодня. Угу. Лучше я и три года у них есть рассрочки, они могут жить в своем доме и продолжать платить. Это я считаю, что это все-таки да, продвижение, целлю. продвижение да. и. Поэтому мы, мы верим о том, что все будет хорошо, все равно рынок будет жить, жизнь идет вперед, и рынок будет жить, и э, весна придет, и он еще больше, мы, мы надеемся, еще больше вырастет. Поэтому все мы только верим, верим в хорошее. Ви знаєте, декілька висновків є висновок. Перший дійсно життя триває, все буде добре. Це основний висновок, який і підтримує зараз хлопці на фронті, і який ми тут у нашій студії підтримуємо. Тож вірте, все буде добре, обов'язково. Це перший висновок. Висновок другий це дійсно як ти правий, це спілкування. Треба спілкуватися. Треба знати, що якщо ти будівельник, то ти повинен спілкуватися з інвесторами, якщо ти інвестор, то тобі потрібно спілкуватися з такими ж, як ти, з юристами, з будівельниками, зі всіма. Не мовчати про свої проблеми. Треба зрозуміти, що якщо ти будівельник, у тебе є якісь проблеми, то про це можна говорити, про це треба говорити. Про це не треба мовчати і чекати, коли засоби масової інформації, або хтось буде розвивати якісь. Фантастичні ідеї навколо тебе. А що там сталося з тобою? Чого ти мовчиш? А вже твої гроші десь там за кордоном, і ти вже поїхав, і ти вже банкрут. Тобто, треба розмовляти. Тож, ми як телеканал, перший міський, і наша програма будівництво у розрізі, ми завжди відкриті. Приходьте до нас, забудовники, інвестори. Ми готові вислухати вашу точку зору, подивитися, що з вами, як з вами. Ну і донести цю точку зору до наших глядачів і слухачів. Тож хочу подякувати нашим учасникам Роман Семенов, журналіст, ведучий телепроекту Перший чесний блог. Сьогодні був з нами. Дякую. Дякую. Ну і Світлана Обжелян, бізнес-тренерка, член Асоціації робітників нерухомості України. Дякую, пані вам. Дякую. Дякую і всім вам за те, що були з нами. Якщо залишаються запитання, пишіть їх. Дивіться нас на Ютубі, підписуйтесь на нас. Ну і звісно, знайте, що все обов'язково буде Україна. Тримайтеся, не нехтуйте, будь ласка, сиренами і залишайтеся з нами з першим міським.